Протягом тисячоліть у багатьох куточках світу з'являлись струнні інструменти, подібні до гітари. Перші згадки про них датуються 2000 роком до нашої ери. Музиканти постійно експериментували із розміром, формою та кількістю струн. В епоху середньовіччя гітара відійшла на другий план, та на початку доби відродження про неї згадали знов. З'явилась так звана іспанська гітара, яка нагадувала сучасну. У неї був більш витягнутий корпус, але у неї вже була і 5 струн, которые имели сходный строй, способы звукоизвлечения на ней были такие же, как и у современной гитары. В начале 19 века испанский гитарный мастер, испанский исполнитель, его звали Антонио Торрес, он создал гитару, которая сейчас нами воспринимается как классическая гитара. Гра на такій гітарі передбачає дотримання усіх класичних канонів – правильну посадку, стандартизовану постановку рук тощо. Та основа основ – правильний звуковитяг. Є щепок апаянта – це гра з опорою, яка виглядить ось так. І є гра без опори, яка називається тиранда, і це звикається ось так. Це два основних прийоми, які відрізняють класичну гітару від всіх інших гітар, які є. Якщо класична гітара використовувалась саме як сольний інструмент, то так звана акустична гітара з більш яскравим звучанням була створена передусім для акомпанементу і має певні відмінності. Во-первых, це розміри самої деки. Во-вторых, ширина грифа. В-третьих, струны, материал струн. На классической гитаре они нейлоновые, либо карбоновые. На акустической гитаре они, как правило, из металла выполнены и разных калибров. Еще одной из интересных особенностей акустической гитары – это то, что на ней можно играть медиатор. То есть на ней не только пальцевая техника фингерстайл, но еще и медиаторная техника, что приближает ее, скажем так, по звукоизвлечению к электрогитаре. Також акустична гітара має міцніший корпус, завдяки чому на ній можна використовувати більше цікавих прийомів і навіть імітувати звучання ударної установки. Чтобы сымитировать игру бас-бочки, нужно запястьем ударить по верхней деке. Вот здесь. Можно здесь ударить, но удобнее это сделать здесь. Чтобы сымитировать малый барабан, нужно ударить большим пальцем хлестко по шестой струне. Шестая струна при этом ударе соприкасается активно с последним порожком гитары, создавая такой щелкающий звук. Получается у нас очень даже интересное звучание. Поява електрогітари в першій половині 20-го сторіччя спричинила справжній фурор серед музикантів. Тепер перед гітаристами відкривалось ще більше можливостей для творчих експериментів зі звучанням та стилями. Електрогітара – ключовий інструмент багатьох музичних гуртів. Зазвичай у групах кілька гітаристів, що дає змогу міксувати партії. Один з доволі цікавих прийомів, який використовують переважно на електрогітарі, називається тепінг. Некоторые называют это піано-тепінгом, потому что, как при игре на фортепиано, используются две руки. То есть левая рука делает либо пул-оффы, это срыв со струны, либо hammer one. Правая рука может либо какие-то слайдовые движения совершать в комбинации с левой. Нині придбати гітару не проблема. Асортимент музичних магазинів на будь-який смак та гаманець. Тож інструмент можна обрати як бюджетний, так і більш професійний. Та висока ціна чи відомий виробник не гарантують того, що ця гітара підійде саме вам. Продавці радять, під час вибору інструмента обов'язково познайомитись з ним особисто. В первую очередь удобство инструмента, то, как он сидит в руке, как вам удобно его держать, и вот, ну, как бы, чтобы не было лишних призвуков в инструменте. Второе – это уже звучание самого инструмента. То есть вы берете его, зажимаете пару аккордов. Нравится, не нравится звучание. То есть это тоже очень важно, так как вам при занятиях постоянно нужно будет ее слушать. Ксения Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5.